Всім привіт, дорогі друзі! Ми будемо хочу показати вам саморобний такий верстачок для перевірки блоків постелі. Значить, дивіться, верстачок у нас стоїть в угольниках, що він нікуди не зміщається. Дуже швидко ми можемо його забрати і переставити, куди нам потрібно. Ставимо блок, швеллер, прикручуюся шпильками на М12. Тобто ми блок положили, швеллера підсунули, скрутили їх і вже можемо затягувати постель блока. Коли в мене з блока течать якісь шпильки, я підставляю дерев'яні проставочки різних розмірів. І вже можу смело затягувати постель. Динаметричні ключі від малого до великого. Ну і плюс ключ, який показує, скільки градусів ми затягуємо. Все просто, швидко. І саме головне, що ми можемо його забрати і заїхати машиною. Тобто стіл підняли і винесли, занесли, там, поставили боком. Все сйомне. Все робиться швидко, просто. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пальці вверх. Дякую за увагу.